Годувальник тварин Єгор Бресь взимку двічі на день розносить корм собакам, якими він опікується у притулку-стерилізаторі, що у мікрорайоні Дубове. Він відповідає за харчування половини мешканців притулку – майже 90 тварин. Собак у нас багато молодих, то вони їдять корм. Є, звісно, такі вже старички, так сказати, вони годуються кашею. Тобто інваліди, вони годуються кашею, бо зубів немає. Я приходжу на роботу на 8, переодіваюсь і одразу йду і годую. Другий вже, виходить, в обід о 12. Нині у притулку живе 180 тварин. 80% з них – його постійні мешканці. Про це Суспільному розповів завідувач притулку Сергій Гриньков. За його словами, притулок до зимівлі готовий. Сіно ми заготовили, собаки буде всі утеплені сіном, то й зимувати без питань. Волонтерів поменшало, стараємося все своїми силами робити, дрова так само заготовлюємо самі. Розповідає, хто опікується тваринами у притулку. У нас три годувальника, один заготувач кормів, один різноробочий, фельдшер один і лікар один. Стерилізація майже кожен день проводиться, дві собаки, вони в нас 10 днів перебувають, ми знімаємо шви, обробляємо, у нас є тут лікар, є фельдшер і віддаємо спецкомутрансу, вони відвозять їх там, де брали. Цьогоріч стерилізація тварин з притулку завершена, розповідає начальник центру поводження з тваринами комунального підприємства «Спецкомунтранс» Олександр Ченеш. За його словами, поновиться вона у січні. Ми зараз знаходимося з вами в стерилізаторі. Це іменно основна робота, якою займається наш підрозділ. Тобто відбор безпритульних тварин, стерилізація. І от потім після самої процедури стерилізації ми привозимо їх сюди, в стерилізатор. Так в цьому році ми зробили 1015 стерилізацій. Правда, цієї кількості 40% ми простерилізували іменно котів. За словами Олександра Ченеша, кілька років поспіль кількість простерилізованих у притулку тварин стабільна – 1000-1100. Наталя Сідова, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.